Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео про оновлений автозмазчик. Оновлення стосується самого контролера, він у нас абсолютно новий. Можливо, хтось запитає, а що не так було зі старим? Ну, тут якби пара нюансів, це є друкований корпус на 3D-принтері, не зовсім то файно виглядає, так скажем, 5 дротів, які з нього виходять. Ну, також дивиться не файно, особливо для тих, хто хоче його встановити на кермо або десь, скажем так, в видному місці. Хто не в курсі, я про цей контролер. Ну, погодьтесь, виглядає він не зовсім, скажем так, фабрично. Тому було вирішено взяти за основу хороший заводський корпус, на нього передумати об'ємну наклейку, щоб це файно все дивилося, ну і там зі значками. Ну, зараз я покажу. Сам шланг, який з'єднює насос і інжектор, він є 1,5-метровий. Ось такий тепер у нас буде контролер. Як розумієте, наклеєчка у нас є об'ємна, все файно видно. До речі, це є спеціальна наклеєчка, вона не жовтіє на сонці, вона не мутніє, не відцвітає. Нічого страшного, її крайне важко поцарапати, тому що, ну, воно таке, якби здається, трошки таке м'яке. По цих всіх режимах це трошки пізніше. І, до речі, тут ще буде інструкція в коробочці, в якій буде описано, за скільки часу спрацьовує кожен з цих режимів. Що ж, з контролером, думаю, все тут зрозуміло. І, як завжди, в нас всього три дроти. Нейтралка, це є в нас мінус, і це є в нас плюс. І кабель, який йде на саму помпу. Дуже важливо, якщо вам потрібно буде його продовжити, скажімо, вам не вистачає цієї довжини, ні в якому разі не перерізайте його тут. Переріжте краще його отут, добавте провід і зробіть, яку вам довжину потрібно. Тому що тут живе захисний діод, який захищає від індуктивності. Якщо ви вплутаєте полярність, то можна спалити транзистор, який керує самим насосом. Так що прошу вас звернути на це увагу. Перерізати лише ось тут. Що ж, трем скотч, щоб можна було приклеїтись на якусь свою панель, чи зробити кріплення на руль і до неї приклеїтись, ну це вже на ваш вибір. Це є повний комплект інжектора Pro Mini. До речі, відео, як його встановлювати, буде десь ось тут або в описі під цим відео. Що ж, там більш детально можна ознайомитись, як це все правильно встановити. Тут у нас насос. Ось така ось помпочка. Це є один з надійних насосів. Тестував його на різних маслах. Це було від 0,5 до 80W90. І різниці в'язкості він абсолютно не відчуває. За один цикл стабільно одна капля. Насос є відкалібрований, насос є нерозбірний, вологостійкий, простий як мило. Нічого може тут ламатися. Максимум, що може, це забитися сама сіточка, яка є всередині клапана. Але про це ми також подбали, так що вона ніколи не заб'ється, тому що у нас всередині в бакові стоїть також фільтр. Ага, ну і мало не забув, сама обойма для нашого насоса. Тут всередині є такі потаї для болта, якщо хтось хоче його на масло покрутити. І вставляється це все ось таким чином. Є пази для стяжок, якщо хтось хоче просто притягнути його стяжками, чи тут на 3М скотч. І пази, що і пази не дадуть стяжкам злетіти чи насосу просто спусти з якогось місця, де його встановити. Комплект термоосадок та мінусової клеми. Шланг, який з'єднює бак з насосом. Ну і сам бак. Бак, до речі, на 110 мл. Ну, плюс-мінус 110 мл залежить, під яким углом вам вдасться його встановити. Тут лише проставка для того, щоб не дерти сам бак. Надіюсь, буде видно. Всередині в штуцері в нас є мілка сіточка, яка буде затримувати бруд, різні піщинки і не дасть попасти ці всі нечисті в наш насос. Тут ще буде комплект хомутів і ось така ось штучка, тут поролон і ось така ось гілля. Її не обов'язково ставити, але якщо вона вже є, я думаю, краще її встановити. Навіщо? Чуть пізніше. Бак у нас помістився в ось цьому місцю. Раніше він стояв у мене ось тут, але тепер мені треба ставити його в цьому місці, тому що тут у нас тепер живе сама помпа. Помпа може бути і вище бака, головне, щоб в бакові було масло і щоб система була прокачана. І по суті йому не важливо, з якої висоти він все одно буде качати. З цим проблем не буде ніяких. Тут шлангочка підключена, далі шланг, який йде до насоса, одітий, але хомут не підключаємо поки що, тому що нам потрібно залити масло і дочекатися, поки масло дійде до самого насосу. Далі, шланг, який йде на самий інжектор, вже підключений.
Ось таким чином. В комплекті будуть ось такі ось пластикові кріплення. Використовувати лише їх, тому що стяжка може, як розумієте, перетиснути шланг. Підключаємо помпу. Все. Роз'єм надійний, роз'єм хороший і також легко знімається. Тепер нам залишилось підключити плюс-мінус та нейтраль. По мінусу я рекомендую підключити зразу на мінус акумулятора. Тепер, що стосується плюса, тут є пару моментів. Я рекомендую, дуже рекомендую підключати його до замка запалення. Тобто на тому проводі, де буде плюс після того, як ви повернете замок запалення. Можна знайти плюс на реле зарядці. В моєму випадку це є розовий провід. Ну, якщо ви не хочете лізти до реле зарядки, допустимо, ви саме стоїть далеко, вам багато треба розбирати. Плюс також можна знайти на датчику стоп-сигналу. Як правило, один провід йде постійно плюс від замка запалення, а другий провід йде на сам стоп. Добре, плюс є. Це все потім потрібно буде зробити якийсь такий невеличкий кейбл менеджмент, щоб це все не було так от. І сам істотний провід, це, як розумієте, нейтральна передача. Нейтральна передача на більшості мотоциклів, вона керується масою, тобто барабан перекидає масу на зелений, як правило, провід. І сюди нам потрібно буде і підключитися. Для того, щоб знайти, де в нас живе нейтралка, беремо звичайну контрольку, підкидаємо одну клему на плюс, перевіряємо, що все працює. Все працює. І шукаємо роз'єм, який йде від датчика передач. Ну, тут я вже знаю, що це в мене є ось цей от провід. От, зараз мот на нейтралці, якщо я нейтралку виключити, то лампа гасне. Нейтралка перша. І таким чином можна шукати, де в нас живе нейтралочка. Ну, надіюсь, зрозуміло. Також провід нейтралки можна підключити на датчик підножки, але лише в тому випадку, якщо на ньому при відводі підножки в бік на датчику появиться мінус. Вірніше, на вихідному проводі датчика появиться мінус, то так, звичайно, цей провід можна підключити на підніжку. Що ж, все підключено. Мінус є, плюс є, нейтралка є. По суті, це все, що потрібно. Що ж, бак у нас повний. Тепер від'єднуємо шлангочку від насоса. Ага, і ще забув сказати, там де, ну як розумієте тепер, там де роз'єм, там і вихід. Так, від'єднуємо. І мусимо почекати, доки масло дійде до самого кінця, щоб насос якнайменш молотив в холосту. Так, тут ми мусимо бути напоготові. Як тільки дійде до кінця, щоб не пообливатись, ми одразу оп, готово. Все окей, тепер хомут можемо одіти на сам насос. Цей контролер я поки що встановив на кріплення для телефону, тому що ну, ставити я його собі не буду, тому що він вже своє тут на мотоциклі від'їздив. А я поки що тестую ось такий ось контролер. Це контролер, до речі, також для автозмазчика буде. Це є LCD KT5, там купа функцій, підсвітки, коротше, все, що не хоч буде. Але поки що він на стадії розробки. Включаємо запалення. Пройде невеличкий тест діодів. І в нас мод стоїть, що на нейтралці, правильно? Так, нейтралку я виключу. Ось, це буде режим. Зараз на це стоїть режим дощ. Одною єдиною кнопкою ми можемо переключатися по режимах. І самий останній режим це буде стоп, коли ні один світлодіод не світиться. От, блін, пальці. Грязні. Цей контролер також рахує, скільки використовується масла з баку. І якщо він побачить, що 80% масла використано, він автоматично перейде на режим еко. Еко-режим це є майже 4 хвилини, це є досить рідка подача мастила. Це зроблено для того, щоб ви якомога довше проїхали з робочим насосом. Якщо не доливати мастило,
Контролер відрахує 255 капель, і тоді він перейде в режим наглого нагадування, що бак пустий. Тобто діоди по кругу почнуть мигати і мозолити око, що друже, бак пустий, заправ мене, обнули лічильник і поїхали далі. Оцю ось штучку беремо і поролоном вставляємо ось так. Просто вставили в шланг і все, одіваємо на сам інжектор. Беремо так. Вставляємо. Ось і все. Оцей поролон, який ми вставляли в шланг, він потрібен для того, щоб не було капілярного ефекту і щоб на виході з цього штуцера не було бульбашки повітря. Воно, в принципі, ні на що не впливає, так як насос насплужений, йому абсолютно до лампочки є, повітря чи немає. Ну, але дивиться це не зовсім гарно, так що, ну, можете ставити, можете не ставити, але бажано поставити. Ось так. Ще одне, на що хотів би звернути увагу, це на всі гнучкі кінцівки. Як знаєте, нагадую ще раз, тут, у цьому корпусі, на всю цю довжину є оцей от гнучкий кінцевик. І, наприклад, якщо вже там через не знати скільки років і кілометрів він підтерся, і він вже погано прилягає до зірочки, ну, наприклад, давайте змоделюємо ситуацію, я його ось так ось неаккуратно обріжу. Ось він підтерся, він вже, ну, не прилягає, як бачите, до зірочки. Що тоді робити? Все дуже просто, беремо за один кінцевик, лапаємось. І чуть-чуть стараємось його підтягнути. Так, мало, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, тільки не забагато, бо назад ви вже його не заштовхаєте. Ніколи. Так, ще чуть-чуть. Ну ось. І в нас знову є хороший контакт. Ну я тут неаккуратно обрізав, не під тим углом, під яким би він стисався, ну але тим не менш. І так можна підтягувати нормально до того моменту, поки він просто не вискочить звідси. А таку штучку також можна буде окремо можна буде докупити, зв'язавшись зі мною. Так що з запчастинами, то кажуть, проблем взагалі ніяких немає. Перед прокачкою бажано, щоб у вас був живий акумулятор, щоб насос, скажімо так, добре все прогнав. Ну, якщо акумулятор трошки підсаджений, то можете поставити на зарядку або завести мотоцикл. Що ж, для того, щоб прокачати всю систему, зажимаємо кнопочку моди і тримаємо 5-6 секунд. Так, є, режим прокачки є. Індикатори при прокачці будуть мигати. Так. Є. І ось видно масло. Пішло. Ми мусимо дочекатися, щоб оце все по трубочці пройшло до нашого інжектора і щоб полилося з кінцевиків. Перед тим бажано якусь ємність поставити. Спочатку воно не відразу може піти, поки насос прокачається. Ну, але згодом отак от полетить. Все. Так, о, трохи мімо. Все. Масло пішло, повітря виходить. І з другого боку також видно, що масло прийшло. Все. Вимикаємо запалення. І ще невеличке доповнення. Наприклад, якщо вам потрібно десь далеко їхати, і ви бачите, що у вас лише половина баку, а ви хочете долити бак до повного, то тоді вам потрібно буде також скинути лічильник. Тобто ви доливаєте повний бак, зажимаєте знову ж таки кнопочку на 5-6 секунд, буквально секунду піде режим прокачки, вимикаєте тут же запалення, і у вас лічильник знову обновлений. І таким чином контролер знає, що у вас є повний бак. На рахунок мастила тут можна від 0W5, якогось дуже такого, скажімо, водяного, до 80W90. Ну, 80W90 я б не рекомендував, ну дуже воно таке густюче. І коли трошки прохладно, появляється така так звана павутинка, яка тягнеться між ланцюгом, між зірочкою, і це все летить на колеса, вітер здуває. І ну, досить таке ну, неприємно потім мити, як правило, це масло воно трошки так погано змивається. Особисто я використовую звичайне мастило для змащення шини бензопили. Ну, воно приблизно десь 10W40, 10W50, 15W40, щось таке приблизно, це ну, як найкраще підходить.
Ну і по-друге, досить легко воно миється. Особливо там нічого не тру. Шампунь, змив, віск, змив, все. Мот, ланцюг і все навколо, що в нього чисто і ніяких проблем. Що ж, друзі, а на сьогодні в мене все. Кого цікавить комплект автозмайщика, посилання будуть, як завжди, під цим відео. Ну і найголовніше, прошу пам'ятайте, все в нас буде добре, все буде Україна. І для того, щоб показати, що падає дійсно одна капля при одному циклі, я встановив оце ось наконечник від двійного інжектора. І зараз ми подивимося, як це все працює. Ну ось, один такт, одна капля. Дочекаємось зараз ще одної. Режим стоїть 40 секунд, тобто в 40 секунд одна капля.